Днями у будинку пані Іляни було справжнє свято. Жінка у колі родини відсвяткувала ювілей – 105 років. На свято приїхала вся родина, щоб у великому сімейному колі привітати чудову мати, добру бабусю та хорошу людину. Поруч із пані Іляною – її доньки. Наймолодша пані Оксана усе життя живе з мамою. Розповідає, що мати завжди була роботящою, а особливо любила шити. Сильна і здорова була. Вона така здорова була. Вона... Вона кілометр могли носити на плеча 50 кілограмів. Я любила, машинка була вона така маленька, ну, з ногами, а вона пошила все. Нам, коли маленький був, плаття вона зробила. Дочки кажуть, що і сьогодні мати завжди вислухає і підтримує добрим словом. І вона умна, сильно умна, ну, сильно умна. Любой може прийти і говорити. Прийшла пельмянника. Зараз вона, коли прийшла і говорила, що тетя зробиш? Я. Ти Ленка, я. А що ти не болить? Ноги болять, у кожному ноги болять. Ну. Особливе місце в житті пані Іляни завжди відігравала церква. Пригадують, як минулого року жінка захворіла і кілька днів навіть не розмовляла. Проте після молитов відвідин священника чудом одужала. Доброю традицією у свій день народження для пані Іляни є й привітання від народного депутата України Василя Петьовки. Ірина Васильівна, прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки з вашим таким прекрасним ювілеєм, 105-річчям. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя і любові від рідних, від близьких. Всього найкращого вам. І святом вас! Ювілярка щиро вдячна за цінний подарунок. Радіє, що в такий день її не обділили увагою та теплими словами. Каже, що вже буде чекати зустрічі наступного року. Дякую, що знайшли час, щоб провідати мене. Бажаю, щоб ви приїхали і наступного року.